977 голосів отримав проєкт «Джерело та чисте суспільство» під час голосування на сайті громадського бюджету. Ця програма буде реалізовуватись протягом 2020 року у Корабельному районі міста Миколаєва. У нас комісія визначає, координаційна рада, не балансоутримувачів, а визначає виконавчі органи, які розглядають, і розпорядники, які будуть реалізовувати після отримання перемоги. Експертною групою розглядались, коли розглядався даний проєкт. Проєкт розглядали Департамент житлово-комунального господарства, адміністрація Корабельного району. Адміністрація Корабельного району надала позитивний висновок. І за результатами міського голосування він також отримав перемогу, даний проєкт. І проєкт координаційної ради визначено головним розпорядником адміністрацію Корабельного району. На проєкт «Джерело та чисте суспільство» передбачено фінансування у розмірі 990 тисяч гривень. Ці гроші будуть враховані до міського бюджету на 2020 рік. Про це сказала директорка департаменту фінансів Миколаївської міської ради Віра Святелик. Почнуть своє фінансування, можливо, навіть з січня місяця, як головний розпорядник бюджетних коштів розподілить ці кошти по місяцях. Автор проєкту «Джерело та чисте суспільство» Юрій Євдокимов каже, що джерело біля Богоявленського парку раніше було занедбаним і більше нагадувало сміттєзвалище. Основна задача була не отримувати допомоги там від органів місцевого самоврядування. Тобто все було побудовано на ентузіазмі активістів, волонтерів, які приходили сюди на вихідні, в будні дні, працювали до пізнього вечора та облагороджували цю територію. Тому за кошти громадського бюджету планується створити велику дитячий майданчик, також додаткові зони відпочинку, також довести до ладу територію, яка знаходиться навколо джерела. Тобто планів багато, подивимося, як в наступному році буде вистачати коштів на ці цілі. Жителі Корабельного району, які відпочивають біля джерела, висловили свої побажання, як має виглядати це місце. Я вважаю, що його треба трішечки вдосконалити. Саме поставити трішки більше роздягалень і, можливо, зробити якісь дерев'яні сходинки. А взагалі вже багато там попрацювали, там і дерева насадили, і квіти, і спортивний майданчик зробили. Мені здається, як для матусі двох дітей, це дуже гарне місце відпочинку. Мені дуже подобаються люди, які займаються саме цим джерелом, тобто ті волонтери, які благоустраюють цю територію. Дуже сильно хочу, щоб там відпочинок був безалкогольний і щоб там відпочинок був спортивний. У цьому ж році перемогли 9 великих проєктів, 16 малих та 5 соціальних. Протягом останніх 3 років від часу існування програми «Громадський бюджет» у 2018 році було виділено 10 мільйонів гривень, у 2019 році – 20 мільйонів гривень, на 2020 рік – 15 мільйонів гривень. У нас було 5 проєктів, які не повністю були реалізовані. В цьому році виділені на них кошти для того, щоб вони могли бути реалізовані повністю. І це вже реалізується не в рамках програми «Громадський бюджет», а вже в рамках розпорядників бюджетних коштів. Що стосується цього року, то реалізація ще триває. Якщо пам'ятаю, на початок вересня близько 10 проєктів було реалізовані. І відповідно до графіків, які надавали головні розпорядники, вони планують до кінця року всі проєкти реалізувати. Олександр Гресь, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.